Навчальну евакуацію провели у Тернопільській міській лікарні номер 3. Медичні працівники разом із лежачими хворими перемістилися до захисної споруди. Перед евакуацією лунає тривожний дзвінок. Лікарі та пацієнти готуються до переміщення у захисну споруду. Увага всім, провести екстрену евакуацію в захисну споруду. Поряд з лікарнею стоїть екстрена медична допомога. При необхідності хворих можуть відвести до інших лікувальних закладів. Функція нашої бригади на даний час у зв'язку з надзвичайною ситуацією в даному лікувальному закладі, ми повинні перевести хворих, які потребують і які не можуть лікуватись тут, в інші лікувальні заклади. Усі, хто евакуйовується, просять зберігати спокій, не панікувати. У сховище потрібно взяти медикаменти, речі першої необхідності. Медичні працівники та пацієнти виходять різними шляхами. Ми скористалися тим, що показували дії медперсоналу на випадок надзвичайних ситуацій. І ми тільки сюди спущений медперсонал, який знаходиться на черговій зміні. Безумовно, при наявності пацієнтів час трошки затягнеться, але ми також це рахували, що він затягнеться незначно. Шляхи евакуації максимум розведені, те, що пацієнти йдуть по одним маршрутам, медперсонал йде слідуючим маршрутом, і так само вони входять в сховище також різними маршрутами, не створюючи штовханину або якихось незручностей один одному. Рекомендації, як поводитися під час надзвичайних ситуацій, дають рятувальники. Усі дії медичних працівників мають бути добре злагоджені. Необхідно працювати системно. При приближенні, будемо казати, відкритих бойових дій, з лікарні виписуються всі хворі, які можуть долікуватися вдома. Інші хворі, які в лікарні залишаються тільки ті хворі, які потребують долікування. Для тих хворих при будівництві даної лікарні збудували сховище, яке може вмістити в міськістю до 100 чоловік, враховуючи хворих. Якщо не враховуючи хворих, то в сховищі можна розмістити порядка 300 чоловік. У сховищі є необхідні речі для перебування лікарів і хворих. При наближенні бойових дій до захисних споруд повинні завести продукти.